звільнити заручників і вгамувати бунтарів у колонії. Такі завдання сьогодні відточували спецпризначенці Корду. Лише цьогоріч були реальні заколоти в колоніях на Одещині, Чернігівщині, Дніпропетровщині. Щоб відпрацювати командну роботу, на Дніпропетровщині провели навчання. Олена Мендалюк усе бачила. На плацу військового училища при виконавчій службі вишикувалися спецпризначенці. Це групи швидкого реагування, військові та рятувальники. Вони прибули з трьох областей – Дніпропетровської, Донецької та Луганської. Усі в повній амуніції – шоломи, бронежилети, захист на руках і ногах, маски та зброя. За кілька хвилин після шикування усі розходяться по позиціях. Хтось готується до бунту, а хтось брати заручників. Сьогодні ми як... в ролі злодіїв, так сказати. Забарикадувати потрібно входи і як можна дольше утримувати свої позиції, поки не прорвуться. Ну, а далі вже по обстоятельствам. За легендою, в'язні взяли заручника та вимагають за нього викуп. На цій локації працюють спецпризначенці Корд. Зі злочинцями ведуть переговори. Та марно, то ведуть на штурм. Личного состава пострадавших нет, 300-200 отсутствует. Задержано 8 преступников, из них якобы 2 заложника. На другій локації у промзоні близько сотні в'язнів готуються до бунту. Розкидали шини, розвели багаття та забарикадували усі входи й виходи. Вгамувати їх виходить група швидкого реагування. Все максимально наближено до реальності. У спецпризначенців летить цегла, коктейлі Молотова. Правоохоронці у відповідь пускають сльозогінний газ, шумові та світлові гранати. Сили нерівні, силовиків майже вдвічі більше. Вони відтісняють бунтарів та затискають в'язнів у глухий кут. Реакція була швидка, професіональна. Ми наблюдали і штурм барикад непосередньо при вході в цех. Ми наблюдали штурм непосередньо барикад, які були построєні в цеху з використанням технічних средств. Тому операція була проведена успішно. Такі масштабні навчання проводять уперше. Це було доволі як в реальних подіях, дуже складно. Очень тяжело. Поки бійці переводять подих, командири перераховують помилки. Даний захід такий масивний, дуже много людей, не всі своєчасно слухали команди. Тобто не було комунікації з окремими групами. Тобто ми над цим будемо працювати. Роботи над помилками вистачить усім, кажуть учасники навчань. Втім, повністю відтворити поведінку в'язнів, які захопили заручників та готують бунт, неможливо. Галина Якушко, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область.